Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна. Яскраві, гарні кольори. Давайте подивимося на них і, можливо, у нас поліпшиться настрій. Ми з вами подорожували, багато чого бачили. Я показувала вам Польщу, Францію, Южну Корею. Багато позитивних емоцій було в цьому році. І були негативні моменти, пов'язані з війною в Україні. Хочу вам нагадати, що все проходить. І давайте концентруватися на позитиві. І оці яркі краски, яскраві, такі гарні, можливо, вам трішечки піднімуть настрій. Ось подивіться, як все тепло, красиво, дуже-дуже яскраво. Новий рік, Різдво, всі ці свята, вони з нами і переносять нам надію на краще майбутнє, на мир, на перемогу. Бажаю вам здоров'я, щастя, щоб все пройшло у вас дуже-дуже гарно, весело, мирно. Бажаю, мої незламні українці, миру і добра. Все буде добре. Я сподіваюся на краще. І бажаю вам здоров'я, терпіння нам у цьому році. Хай він закінчиться добре. І перемоги миру у наступному. До зустрічі. Пока-пока. З вами Тетяна.